Центральна вулиця Леніна, на центральній вулиці пам'ятник Леніна. Це селище Єлизаветградка, яке розташувалося на мапі Кіровоградщини за 40 кілометрів від обласного центру. Прибирати вождя пролетаріату та змінювати радянські назви вулиць тут не поспішають. На мою думку, цей закон трошки не на часі, тому що в державі зараз набагато нагальніші проблеми, і це можна було б зробити все трохи згодом. Якщо і скажеться це, то, мабуть, це таки в негативну сторону. Особливо у нашому селі, де проживає більшість мешканців у мене похилого віку, які все-таки свої найкращі роки пам'ятають все-таки при комуністичному режимі. Місцеві ж розповідають, історія села бере початок із 30-40-х років 18-го століття. Назва Єлизаветградка існує з 1830 року та носить ім'я цариці Єлисавети. Інші переконують, що селище іменовано на честь Єлизаветградського гусарського полку. Це ось де, оце дом інтернату цей. Тут стояли казарми. Тут були драгуни, солдати такі, дебелі, то все стояли оце тут. От. Ну і приїжджала ця ж цариця Єлизавета. І так це в честь неї, то вона приїжджала до цих же ж бійців сюди. От. І це в честь неї так і назвали Єлизаветградка. От. Ну ми скорочено кажемо, є Градковка. Оце таке. Оце ці іздання ці ось осталися. Нині на цій території розташований психоневрологічний інтернат. Фактично, основне місце роботи єлизаветградківців. Тут працює понад 100 людей та вистачає роботи не усім. Молодь селища або виїжджає, або сидить без діла. Садочок вона ходить, але немає роботи. Сьогодні у Єлизаветградці близько 600 дворів. Проживають здебільшого люди пенсійного віку. 78-річна Надія Пасіка не розуміє, для чого потрібне це перейменування. Старенька хоче, аби хоча б у селищі навели порядок. А тепер постійно всякі буряні, амброзії повну парку. Нема нічого, нема нічого хорошого. Нескошений бур'ян на центральній вулиці, багато занедбаних будинків, неремонтовані дороги. Востаннє дорожнє полотно у Єлизаветградці латали у 2014 році. Очільник селища жаліється на брак коштів. Те, що ми можемо там 10-20 тисяч гривень виділити на ремонт доріг, це фактично тільки транспортні розходи, щоб сюди приїхала техніка з автодору. І більше ні на що в неї не залишиться грошей. Декілька крамниць, автобусна зупинка. До слова, до Кіровограда звідси можна виїхати 5 разів на день. Це й увесь центр селища. Сьогодні тут пусто. Своїм товаром хіба що торгує продавець Світлана. Каже, перейменування Кіровограда не на часі. Від нової назви жити по-новому все одно не будемо. Дітські садики, пенсіонери, дороги. У нас це все в убитки, так? Дороги ужасні, дитячі садки, питання, пенсіонери бідують, що не так? Так. Лучше б туди відправляли ці гроші. Гайда, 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 йдіть, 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 гайда, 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 гайда. Пенсіонерка Любов Федорівна вся у клопотах. То накормити домашню птицю, то робота на городі і присісти ніколи. Говорить, доводиться жити з того, що самотужки виростила. З огорода живу, та й все. А так. Пенсія, звісно, якби більше, ось уж газ повисився, електроенергія повисилася, що там остається. Про перейменування говорить чула та вже знає, як хотіла б, щоб назвали обласний центр. Я думаю, що нашою перейменується. Хай воно як було, так і буде. Не Кіровоград, ну як раніше був Єлизаветград. Або Кіровоград, або Єлизаветград. Мені наше і так добре. Непогано було жити, як Єлизаветград був. Непогано було жити. І робочі місця були, і все, і ферми були, і все. А зараз. Проте не всі таки обізнані. Деякі люди у селі про перейменування взагалі не знають. Я навіть не цей. Не знаю, куди перейменувати, я не слухала. Не хочуть люди перейменовувати ні головну вулицю Єлизаветградки, ні демонтовувати пам'ятник Леніна. Кажуть, у селі нічого від цього не зміниться, а от обласний центр має бути тільки Єлизаветградом. Ну там бачите, то що він Кіров росіянин, то саме там і зміниться. Да. На Єлизавету. Єлизавета була тут, цариця, це Петра. Дочка вона, так? Да? Ну, то, звісно, можна там, це можна замінити. Я б
це не проти. Та все ж тема перейменування для жителів Єлизаветградки на останньому місці. Люди кажуть, що краще б створювали нові робочі місця, насамперед для молоді, підвищили пенсії, аби селище оживало, а не занепадало. Та кажуть, що не вірять у те, що після перейменування жити у Єлизаветградці стане краще, тож ліпше ті гроші використати на більш нагальні проблеми. Наталка Сарафанова, Олександр Донцов, «Погляд».